Роман подолав сотні кілометрів, щоб нарешті потрапити сюди, у реабілітаційний центр «Незламні». Мета лише одна. Це якби моя надія, в мене той було, що я вже назад буду їхати на своїх ногах. Роман – наш захисник. Він з Харківщини і йому всього 37. На початку березня його призвали на військову службу. Чи йти боронити свою землю не вагався ні на мить. Єдине, що до останнього не хотів казати дружині, бо знав, вона відреагує болісно. Ну, я їй об'яснив, ти кажу, розумієш, ну все одно треба йти. Ну комусь то треба йти, ти ж розумієш. Ну, як, наприклад, сьогодні-завтра вони будуть у нас. Воно страшно. І, ну, ти йдеш, тому що це твоя земля. Це, ти захищаєш, перш за все, своїх близьких. І Роман пішов захищати. Спочатку стояв на позиції, а згодом отримав з побратимами наказ. Потрібно йти в контрнаступ. Тоді було зрозуміло, що повернуться звідти не усі. Проте страху за себе не було, лише за рідних. За себе то я не дуже так, і багато хлопців, ті, що з нами були, за себе ми мало, ми всі були дуже ці схвильовані, турбувалися за рідних. От за рідних, ну якось про себе, та ну нічого, ми жартували, та нічого, хлопці, то як, наприклад, ми виходили десь там на завдання, ми завжди там телефони там, чи брали, не брали з собою, і ми завжди там Сергій. Ось мій, щоб ти знав, як мій друг телефон розблокувати і кому першому набрати. Він, ти мені, ну, щоб ми спілкувалися, там, ти мені набереш, той. Ну, не дай Бог, що трапилось, хлопці, ну, сообщіть. Це тяжко дуже сказати рідним, що там щось трапилось, дуже тяжко. Це просто хто не був, це, цього не, ну, не зрозумів, хто не відчував, це, що позвонить рідним і сказати, що, ну, немає. Ну, немає людини. 19 червня. Контрнаступ. Наші військові рухаються до селища, яке зайняв ворог. Йдучи, Роман помічає сховану в листі розтяжку, до якої якраз прямував їхній військовий медик. Я йшов ззаді, він ногою зацепає, я дивлюся, він листя зриба і натягується з-під цього листя, блиснуло, воно сонячно, блиснуло таке, як то. Я йому зразу зупинилися. Ми побачили, що були дві. Ну, розтяжка була і все. Він зупинився, він акуратно переступив, пішов далі. Роман залишився попередити про небезпеку інших. Коли вже всі перейшли, він переступив через розтяжку, зробив декілька кроків і пролунав вибух. Що це було, наш захисник не знає й досі. Близько 5 військових поранені, а найважче дісталось саме Романові. Йому відірвало праву ногу. Першу допомогу надали в лікарні у Чугуєві. Наважитись подзвонити дружині він зміг лише на третій день. Каже, боявся. Думав, що покине. Я їй зателефонував і говорю, вона, привіт. Що, де ти був? Каже, Лен, я трішки попав. Вона каже, в якому смислі попав? Ну, ходили, кажу, на завдання, і мене поранили, і в мене кінцівки нема. Вона, як так? Ну, так, не може бути той. Ну, як так? Ну, кажу, так. Боже, де ти є? Де? Я можна до тебе приїхати? Кажу, я не знаю, я лежу в такому, то той ми зараз, і вони відразу й приїхали. Майже 4 місяці Роман мріяв, що знову стане на ноги. І ось цей час настав. Залишилось лише навчитись жити по-новому. В принципі, як для тимчасового протезу, то дуже і дуже добре. За тиждень, максимум 2 часи, можна буде вас переставляти на постійний вже. Я зможу сам зараз, треба мені там вийти, щось взяти, щось десь підремонтувати вдома, там, чи щось там допомогти, я вже зможу сам. Піду, це, ну, як би сказати, друге життя моє. Зайшов наш захисник на милицях, а вийшов так, як і мріяв, на двох ногах. Та таких протезів, на жаль, потребує ще багато наших захисників. І кожен з нас може їм допомогти. Зараз в рамках благодійного проєкту «Протези для незламних» ми продовжуємо збір на найсучасніші біонічні протези для наших захисників. Ми вже маємо 17 мільйонів гривень і розуміємо, що принаймні 10 класних протезів ми зможемо поставити.
Долучитись до збору можна, зайшовши на сайт Добро.ua і натиснувши кнопку «Підтримати». Ірина Цвігун, «Правда тут», Львів.